Диктант Василь Марсюк. Ми пишемо диктант. Для мене це не важко, та заважає бант, так схожий на ромашку. Ми пишемо диктант, уважні, мов на старті, а я дивлюсь на бант, що на передній парті. Не пишеться і край, схоплю, напевно, двійку. Ну, трохи постривай із бантиком надійко. Хай скінчиться диктант, хай задзвенить дзвіночок. Чи, може, зараз бант смикнути хоч разочок?